Гібридні загрози з боку Росії в центрі уваги парламентської асамблеї НАТО. Засідання розпочинається сьогодні у Варшаві і триватиме 4 дні поспіль. Учасники говоритимуть про втручання Росії у вибори та референдуми в країнах Європи. Серед інших питань сесії – фінансування оборони, ядерна програма Ірану та ситуація на Корейському півострові. Участь у засіданні візьмуть 260 делегатів із 29 країн.